Вітаю, любі друзі! Всім привіт! З вами Айсік або Святослав. Сьогодні я вам розповім про свій диплом, оскільки я магістрант і вже закінчується перший семестр і другий разом. Залишається літо 2 місяці, за які я маю зробити більшу половину роботи, щоб за 3 місяці восени проробити деталізацію свого магістерського проєкту і в грудні вже перевести роботу на захист. Тому сьогодні в відео буде такий міні-процес і розповідь з деякими вставками про те, як я створюю диплом. Всім гарного перегляду. Коротше, так як це авангард, і починається точка неповернення від реалізму, але у мене це буде через точку народного мистецтва, оцеї архаїки, через таку досить сильну трансформацію, так скажемо, часу і простору через індустріалізацію, тобто розвиток міста, стрімке зростання населення та все решта. Коротше, йде 3 яруса Хреста. Оце. Тодішнє, тобто хороше, ще таке при Російській імперії в міру, бо в селі то краще збереглося. Потім середній розвиток авангарду, оці ще дозаборонні роки. І 3-й ярус вже комуністична частина, коли воно вже наскільки погіршилось, коли радянська влада це заборонила. І тут хочеться показати тут ще оцей бойчукізм Михайла Бойчука через оцей неовізантизм, народне мистецтво Ганни Собачки-Шостак, яка дуже класні робила композиції з квітками, і вже комуністичні мозаїки. Ну це так умовно, тут щось можливо ще друге буде. І на фоні цього таки ж розвивається оцей українсько-російський авангард, бо наші митці були то в Росії, то в Україні. Коротше, таке тут так само показати оце від народного переходу до радянського часу, до 50-х років. Ну і поступовий, як сказати, нейтралітет із комуністами, там, де люди пахають в полі, яблука там дають комуністичній владі. Тут вінок такий буде непомітно супроводжуючий, такий ще тут хороший, а тут же з приходом комунізму такий порваний, знищений, з кров'ю, яка на нього пролила через пізніші заборони. Потім ті комуністична атрибутика, амуніція військова, от ту хуйня, якою вони продирявлювали мішки, щоб знати, чи є в людей зерно. І через оцю епоху, оцього другого, показати голодомор частково, потім цей танець смерті, між яким танцювали, можна сказати, українські селяни, тому що хтось вижив, хтось ні, Бакота, яку затопили, і Каховська ГЕС так само. Отут передати, і так як перехід через нинішні реалії, просто так як через циклічність, які вже відбулися. І поступове визволення, і за основу ще взяв 2 ангелів. Поліна Райко, це дуже пиздата жінка, по-моєму, Миколаївщина, яка в свою хату розписала настільки, що воно зараз знаходиться під в списку української, так скажемо, нематеріальної спадщини, чи матеріальної спадщини, бо то, що її хату затопило, але, на щастя, будинок встигли оцифрувати з її роботи. І в неї були такі 2 ангела, це її 2 сестри, по-моєму. І вони в мене асоціюються із військовими, оцею Небесною Сотнею, що було в 14-му році. І пізніше, які летять разом з буревітром, на якого летять оці російські вже бомби з теперішні. Але птах такий, можна сказати, летить, його тут ранять, от тут ракета влучила, вибух вкрило, але він летить все одно до світлого майбутнього. І цим самим показати динаміку розвитку як української культури, так і української історії і народного життя. І поступовий шлях боротьби. В мене постійно були проблеми, бо теж думав, чи лишати хрест в основі такий, яким він є, чи деформувати. Коли його деформував, тобто в викривленому просторі щось зробив, він якось ліпше читається. І тут, до речі, тріщини є на ньому, тому що коли радянська влада стала атеїстичною, Сталін бок, Ленін бок, то хочу показати оцей тріщину, яка буде йти аж сюди, що низ, оцей комуністичний, який вони взяли в хрест, впхали, пішов по швах тріскатись і поступово починав рушитися. Вот. Така, коротше, концепція. Вітаю, друзі! З вами Айсік або ж Святослав. Сьогодні я вам покажу процес, фрагмент тільки роботи над дипломом. Вот. Не знаю, що вийде в кінці, але виходить таке. Так, це я. Тут в мене
типа студія, міні-чайничок для кави, хоча така жара. Тут в мене такі картинки, які я робив. Думаю, виберу один фрагмент, але піддивляюся на всі, бо того, що в кожному з них певна частина цієї картини має бути реалізована, тому добре мати декілька варіантів. Але основна у мене ця по кольорах. От такого вона має виглядати. Тут в мене Відро. Тут в мене два відра, щоб мити пензлик і його полокати від миючого засобу. Тут в мене царство Боже. Тут пекло, там очищення. Коротше. Вот. Малюю ось такими акриловими фарбами. Сьогодні дуже спекотно в порівнянні з вчорашніми днями. Сьогодні сонце не так пече, але я все одно мокрий. Тому, щоб собі не мучитися від того, що дуже великий кид теплого повітря йде, заслонив покривалом частину, щоб вона мені не засвітлювала картину, коли я малюю, і трошки продував вітерець. Але плюс жари в тому, що я роблю акрилом і він швидше висихає. Набагато швидше, що прискорює мені роботу. Надіюсь, з олійними фарбами буде також. Тільки, мабуть, якщо дописати на розчиннику. На фоні їздять великі вантажні машини, тому вибачайте за звук. Рекламна інтеграція. Їм морозиво від Лімо. Смак. Йогурт, малина, лимон з вибуховою глазурю. Я думаю, що це таке вибухова глазура. Це, коротше, ця шипучка в роті. Наразі диплом поки що в нас такий. Доробив червону пляму, отам жовту, біле, білий фон лишив. Вот, надіюсь. Нині встигну вже вирівняти моменти. Отам, де дуже розривчасті є штуки. І трохи розбавив. Трошки розбавив кольори. А то викладач каже, що в тебе цей імприматурний момент нагадує прапор Сербії і Маскоїн. Я течу так само, як це морозиво. От тут можемо побачити. Боже, ці перепади експозиції. Отаку картину. Естетика. Багато води. Морозивко. Так, на даний момент я вже закінчив роботу над імприматурою і починаю лякувати роботу. Це такий акриловий лак. Потім покажу баночку, щоб ви могли придбати його. Він хороший, глянцевий, тому зараз буду покривати ним роботу. Вот, поклав в горизонтальному, вертикальному положенні. Ось тут полотно, лак. Коротше, купа роботи ще. Треба полакувати імприматурну частину. Тому до роботи. Вітаю, друзі, з поверненням. Святик закінчив лакувати роботу, тому на сьогодні все. Імприматура полакована. Імприматура полакована. Крупні кадри. Пензлики помиті, акрил закритий. Залишили ще кольори, але вони вже засохли, то я завтра їх шкрябаю. Ось така вода. В одній мило, в другій для полокання. Полотна полаковані. Ось такий безлад лишив. І моя скатертина, що мене ховала сьогодні. Ось таке. Так, ну і коротше, я поперебирав ще чуть-чуть. Картина досить ярка. Лак добре полакував. Це був порядочок. На фоні жувачка. Вот. На сьогодні це все. Дякую, що переглянули дане відео. Щастя, здоров'я вам.
Пишіть коментарі, залишайте вподобайки, діліться цим відео. Ілля Володимир, я знаю, що будете це дивитися. Тому просьби і скарги та непотрібні моменти пишіть в коментарях. Все, всім па-па.